Продовжують розбирати завали, прибирати будівельне сміття, зашивати вікна і дахи плівкою. Жителі села Розумівка Запорізького району ліквідовують наслідки ракетної атаки ворога, що сталося вранці 31 березня. Місцевим допомагають 20 волонтерів добровольчого батальйону «Добробат». Працювали і на подвір'ї 68-річної пенсіонерки Людмили Коваль, куди влучила одна із чотирьох російських ракет. Як бахнуло, то почало летіти усе. Я, якщо я зреагувала, що одіяло на себе накрило. Там була літня кухня, вона завалилася, вони розбирають завал. Добробут тут накрили пленкою кришу зовсім, а привезли шифер, будуть крити хату. Допомагають прибиранні сміття та закидають вирву, яка утворилась після прильоту. Предоставили матеріали, а наші хлопці вкрили дах захисною плівкою. На іншій сільській вулиці добробати розчищали від уламків домогосподарства Валерія Подкоритова. Туди влучила друга ракета і помешкання майже згоріло. Сам чоловік із дружиною під час вибуху був вдома. Каже, дивом вціліли. Ви були в будинку? От тут. Де ще більше щось уцілело, чуть-чуть. Окно хоч ціле. А так. Зараз подружжя переїхало до доньки у Запоріжжя, але поки не встигли навіть подати заяву до поліції про зруйноване житло, розповів пан Валерій. Були плани вкрити плівкою це помешкання, а потім, коли почали розбирати, да, стало зрозуміло, що вкривати вже нема що. Тому зараз наразі розбираємо та сортуємо сміття. 5 років тому придбали дачний будинок, облаштували ділянку, аби із часом переїхати туди. Тепер змушені відновлювати всю будівлю, розповідає жителька Запоріжжя Марина Крутенко. Прилетів снаряд за будинком, буквально 5 метрів від стіни. І нас поруйнували і дах, і стіни, вікна повилітали всі. Нас вдома не було в цей момент, була, ночувала десь свікров. Слава Богу, що вона жива, невредима. А зараз працюють хлопці. Вони вчора цілий день робили на даху, тому що все знесло, не було ні одної цілої шиферини. Цього тижня добробати продовжать працювати на об'єктах, накриватимуть шифером дахи. Нагадаємо, 31 березня о 5:30 ранку російські окупанти обстріляли ракетами село Розумівка, що у Запорізькому районі. Зруйновано та пошкоджено 12 приватних будинків та дитячий садок. Загиблих та поранених немає, повідомив голова Долинської громади Богдан Фейчук. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчаненко, Суспільне новини, Запоріжжя.